історії міста. Героям слава! І також героям слава! Це реагує на мітинг біля Верховної. Сьогодні 17 жовтня 2017 року. От діє так реформована поліція. Також тут керівник патрульної поліції, пан Зозуля, який очолює патрульну поліцію. Начальник поліції Києва пан Крищенко також. Та є нікого ж так кікає, Порошенко не кікає. А з ним буде за ним кікати? Так можете їм передати? Порошенко. Щоб ви за Порошенко поспіли, а то віде їм потім своє место лише. А ми хоперали камери! А не на дорогу! Боги, і Боги, і
року аж повстав проти них, тому що вони геть знущаються з свого народу, з свого війни, і ще й від того, що їм не вийде в житті. Вони знущаються, а ми там, як і далі, прошу, і на вас, ви там,